Голова дільничної виборчої комісії номер 480-804 Наталія Андрющенко каже, роботи члени комісії не зупиняли, працювали в штатному режимі. Хвилин через 10 з'явилася бригада, сказали, що все відремонтують. Все відремонтували. Скільки часу не було світла? Ну, може, хвилин 40, але в цей час ще було світло. Як висіли штори, так і висять. Ніхто їх не трогав. Попадали б тоді позначки з адресами. Порушень, каже голова комісії, зафіксовано не було. Роботу на дільниці розпочали вчасно. Єдиний нетиповий випадок, говорить Наталія Андрющенко, стався з жінкою, що голосувала двічі. Помилилась з вибором. Виборець взяв бюлетень, все як потрібно, розписався, взяв бюлетень, зайшов в кабінку, вийшов з кабінки і звернувся із заявою. Потім у мене написала вона з тої причини, що не там поставила позначку. Ми оформили заяву, зараз оформимо акт, і цей бюлетень, який вона не там поставила позначку, буде погашено. Перший зіпсований жінкою бюлетень до скриньки не потрапив. Вона проголосувала вдруге. Спілкуватися з журналістами відмовилась. Катерина Балєєва, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.